За святковим столом з нагоди 101-го дня народження Верони Фалтінської зібралося чимало людей – донька, внучка, правнуки, похресники та сусіди. Народилася іменинниця у селі Богдан, що на Рахівщині. Декілька років жила у Чехословаччині у старшої сестри. На Штриці, там, в Чехії. Сестра її забрала була, старша сестра. І на плаву робила з чоловіком. Робили тяжко, робили у луах, де рабиці дамби спускали, ліс спускали. Робила тяжко. Ходила туди так постійно з дідиком. Вони там працювали з дідиком. 25 років мала мама, коли вернулася, відтак віддалася за батька мого. Тут є стіпцера, батько був такий, ну, бетяр був. Чимало і пережила ювілярка за своє життя. Правнуки кажуть, що неодноразово розповідала про післявоєнний час. Він, за її словами, був найважчий. Розказувала, що ходили по 25 кілометрів, 30 кілометрів пішком ходили, там, мінялися там їдою якоюсь. Там десь картошку хтось дасть, хтось якусь пшеницю, тако мінялися. Найбільше бабуся любить співати, що із задоволенням і продемонструвала. Не жікай же мені рада маш, ах, озвесела, ах, болі, ти крутне слізі, боїмся, боїм, же мені заволаш. Долучився до привітань з нагоди 101-го дня народження і народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені іменинниці вручили цінний подарунок – холодильник та квіти. Вітаємо вас з днем народження, бажаємо вам здоров'я, щастя, успіхів, родинного тепла, затишку, щоб вас завжди отак окружали ваші рідні. Не забули про довгожительку і у місті. Міський голова Рахова Віктор Медвідь привітав ювілярку і висловив сподівання на такі приємні зустрічі ще не один рік.